Полтаві діє гурток операторів безпілотних літальних апаратів. Це аналог FPV, він більш стабілізований та більш легкий в керуванні. Окуляри для того, щоб спостерігати в керуванні за ним, адже на ньому встановлений зверху камера, і це аналог все ж таки FPV. І вони керуються в окулярах. Заняття для дітей організовують з осені минулого року. Навчання безплатне, каже керівник гуртка. Основна мета – це навчання дітей керуванню безпілотних літальних апаратів, принципу їх роботи, також технічним засадам з ремонту, зі створення таких апаратів. Здебільшого це квадрокоптери, також будемо займатися і літаковими БПЛА в майбутньому. Зараз ми ремонтуємо двигун, щоб можна було на ньому літати, бо до цього він взагалі не реагував, тому що було трохи неправильно воно припаяне, і ще робили акумулятор, щоб можна було його заживлювати, щоб можна було літати. Нині мають дві групи по 15 дітей віком від 10 до 18 років. Навчання влаштовують двічі на тиждень. На початку займаються на симуляторі, а потім керують справжніми квадрокоптерами. Доволі непогано виходить, у мене виходить літати, я вже навчився на симуляторі доволі добре літати, на FPV та також там тренувальний дрон є невеликий, вже результати є непогані. Обладнання було придбано за рахунок власного бюджету, ну, крім того, дещо нам дарують, якось подарували зламаний дрон, і хлопці вчаться його ремонтувати, вивчають його будову. До того ж, я використовую власне обладнання, і в нас є FPV дрони та DJI Mini, на яких ми вчимося літати на вулиці. Мені дуже тут подобається. Це дуже класний гурток. Я дуже люблю всякі авіацію та дрони, керувати ними та вивчати їх. Каріна Попова та Любов Ємець. Суспільне новини Полтава.